Мої вітання. У прямому ефірі випуск новин. У студії Віталій Лисенко, сурдопереклад Ганна Костікова. І у цьому випуску ви побачите наступне. У господарському суді області пройшло засідання щодо будівництва будинка на території школи. Закон передбачає, що матеріальна база закладу освіти має бути використана лише з освітньою ціллю. Про будівництво будинку багатоквартирного це, звичайно, не є освітньою ціллю. У Дніпровській академії неперервної освіти розпочалися обласні змагання із роботрафіку. Мій робот буде їздити по чорній лінії, буде встановлюватися на світлофор червоного кольору, буде встановлюватися на шлагбаум. У Кривому Розі відкрили виставку «Гравюри на дереві». У господарському суді області пройшло засідання у справі щодо школи номер 10. Навчальний заклад позвався до суду щодо скасування рішення сесії міськради 2016 року і визнання недійсним договору оренди землі. За словами матері одного з учнів 10-ї школи Марини Підгорної, поруч зі школою компанія-забудовник збиралася звести 23-поверховий житловий будинок. Засідання розпочалося на годину пізніше. Його перенесли в інший зал. У попередньому не вистачило місця. Позивачем у справі виступає школа номер 10. У позові вимога визнати недійсним та скасувати рішення міськради про надання землі, що є територією школи, в оренду. Я сьогодні в суді як позивач, тому що і батьки, і ми в одній ланці для того, щоб вирішити таке питання, яке порушені права дитини. І хто перший повинен відстоювати ці права? Батьки допомогли прийняти рішення, я кажу це відверто, і зараз ми хочемо прийти до логічного кінця цієї справи і повернути цю землю, яка належить дітям. Закон передбачає, що матеріальна база закладу освіти має бути використана лише з освітньою ціллю. Про будівництво будинку багатоквартирного – це, звичайно, не є освітні цілі. Відповідачем від міської ради виступив департамент гуманітарної політики. Його представники від коментарів відмовилися, сказали, що поспішають. На засідання прийшли батьки дітей, які навчаються у 10-й школі. Узнали ми би там має місяці. Дізналися ми про це у травні, коли під час шкільного процесу почали спилювати дерева. Спиляли повністю дерева, які знаходилися на цій ділянці, яку відвели під будівництво будинку. На землі, на якій стояли майстерні, які займали невелику ділянку, до них відвели землю. Напевно, плюс 90% від тієї, що в них була. Землі у школи вже менше в два рази було на той момент. Тепер взагалі, напевно, залишається відсотків 40 від соціально гарантованої для нормального учбового процесу. Засідання перенесли на 7 лютого. Суд додав третьою стороною обласне управління Держгеокадастру та 6 батьків, чиї діти навчаються у цій школі. Після перерви, після погодження дати, в даному засіданні оголошується відкладення до 7 лютого, до 11 години. Явка сторін є обов'язковою. Нагадаємо, 20 червня 2018-го батьки дітей, які навчаються у школі номер 10, влаштували пікет під міською радою. За словами матері учня навчального закладу Марини Підгорної, батьки зверталися до міської ради із питанням, як на території навчального закладу можуть будувати багатоповерхівку. Відповіді не отримали, сказала Марина Підгорна. Учасники пікету зібрали підписи під резолюцією, в якій написали свої вимоги. На вході до міськради їх заблокувала охорона. Тоді міський голова Борис Філатов прокоментував цю ситуацію так. Вчора я дав розпорядження, що до тих пір, поки не будуть вирішені всі питання з обуреними громадянами, будівництва не буде. Тепер це вже проблеми не міської ради, а забудовника. Нехай він йде та вирішує ці питання з людьми. Віталій Лисенко, Павло Черненко, новини 51-го.
Закон про перехід храмів Православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України ухвалила Верховна Рада. Підтримали документ 229 парламентарів. Не голосували фракція опозиційного блоку і майже вся група «Відродження». Згідно з документом, для переходу має бути згода не менш як 2/3 громади. Якщо таке рішення буде, про нього слід повідомити місцеву владу. А вона мусить оприлюднити його на офіційному сайті. Члени громади, які будуть проти, можуть утворити ще одну громаду і укласти угоду про користування храмом і майном із власником будівлі, де правитимуть службу. Нагадаємо, єдина помісна церква в Україні з'явилася 15 грудня після об'єднавчого собору, на якому обрали предстоятеля митрополита Епіфанія. Після цього громади церков Московського патріархату стали переходити у Православну церкву України, яка отримала томос про автокефалію 6 січня у Стамбулі. Цей законопроект дуже чітко регламентує те, яким чином має бути захищена громада. І навіть якщо громада, наприклад, приймає рішення залишитися в лоні російської церкви, це її право, вона захищена, це вже стосується моральних речей, але юридично ця громада захищена. Голова фракції опозиційного блоку каже, спікер порушив регламент, коли ставив на голосування законопроект. Коли ми заявили, що маємо поправки до цього законопроекту, а згідно з законом про регламент, якщо хтось із депутатів має поправки, не можна ставити на голосування за основу і в цілому, треба ставити тільки у першому читанні. У нас є багато правок, ми їх готуємо, оформляємо юридично, але попри це він усе одно поставив на голосування. Дніпропетровська єпархія Української православної церкви Московського патріархату не збирається міняти свою назву. Про це сказав митрополит Іреней, керуючий єпархії. Нагадаємо, 26 грудня президент України підписав закон про перейменування єпарафій. За законом, у своїх назвах вони мають вказувати приналежність до тієї країни, у підпорядкуванні якої знаходяться. Будемо вивчати цю проблему, але я не розумію. Ми Українська Православна Церква. Наш центр в Києві. Чого я маю перереєструвати Російська Православна Церква в Україні, як Росія дала автономію і ніякого більш відношення немає до України. Причому автономія така, що абсолютно все патріарх віддав тоді в Софіївському соборі митрополиту Філарету. У шахтоправлінні ДТЕК імені Героїв Космосу 17 січня представили нового керівника. Посаду директора підприємства зайняв Василь Снігур. Про це 51-му каналу повідомила секретар ДТЕК Оксана Акерман. Василь Снігур до цього призначення очолював шахтоправління ДТЕК Першотравенське. У Дніпровській академії неперервної освіти розпочалися обласні змагання «Роботрафік-19». У них беруть участь близько 80 дітей із 7 шкіл роботехніки нашої області, віком до 18 років. Наймолодшому учаснику змагань – 9 років. Змагання із роботрафіку проводять у нашій області вперше. 9-річний Руслан Терещенко приїхав на змагання з селища Межова. Займається робототехнікою у гуртку півроку. Вирішив взяти участь у змаганнях «Роботрафік-19» у категорії А – рух по моделі міста. Мій робот буде їздити по чорній лінії, буде встановлюватися на світлофор червоного кольору, буде встановлюватися на шлагбаум. Коли я розробляв цю модель, я вивчав також правила дорожнього руху. Для того, щоб створити машину, потрібно мати багато додаткових знань. Розбиратися добре в робототехніці, вміти програмувати, вміти паяти, розуміти механіку і розуміти динаміку. Спочатку ми думали, що робототехніка – це більш для старших учнів, і так анонсували наш гурток. Але прийшли другий, третій, четвертий клас. Руслан – четвертокласник. І, як виявилося, дитина допитлива. Деколи діти пропонують такі ідеї. От в мене, коли ходять дівчата, ми вже все, от якщо вони виростуть, у них буде нанокухня, де все буде тільки роботизовано, а вони будуть нажимати на пультик.
Змагання «Роботрафік-19» проходять у 6 категоріях, а саме рух по моделі міського транспорту з дотриманням правил дорожнього руху, рух з максимальною швидкістю гоночною трасою, фрістайл, технічне конструювання пристроїв та самохідних машин, тривимірне моделювання, тест за правилами дорожнього руху та конкурс ідеї з підвищення його безпеки. Ці машини програмують самі діти, програмують на рух по прямій лінії, по зупинці, вивчають правила дорожнього руху. А також в цих змаганнях ми включили ті проекти, які вивчаються і в школі, і у нас в гуртках. Це скретч-проєктування і 3D-проєктування. Чому? Тому що на сьогоднішній момент шкільні школи робототехніки забезпечені сучасним обладнанням. Це і точні верстати, і 3D-принтери, на яких діти працюють і показують свої, так сказати, наробки, які вони наробили за 3 місяці. Михайло Фурсін, учень 11 класу ліцею інформаційних технологій, каже, що до цих змагань готувався 2 місяці. І з роботом, якого зібрав на базі автомоделі, буде брати участь у 2 категоріях. Датчик лінії, який визначає лінію, по якій необхідно рухатись. Лазерний далекометр для того, щоб бачити інших учасників руху і пішоходів. Інфрачервоний приймач, хоч світлофори і мають кольорну індикацію. Для робота передається спеціальний інфрачервоний сигнал, який сигналізує про колір світлофора. Також силова електроніка, яка управляє моторами, джерела живлення і модуль для передачі телеметрії. Я вже 2 роки займаюся системами автоматизації руху для роботів. Це всілякі рухи різними трасами, лабіринтами, рухи по лінії. А зараз ось рух по моделі міста. В майбутньому це переросте в системи автоматизації, такі як автопілот, автоматичні склади. Наприклад, найбільший інтернет-магазин Amazon. На найбільшому у світі складі у них працює всього декілька десятків людей, тому що все там повністю роботизоване. Переможці у різних категоріях поїдуть на всеукраїнські змагання з роботрафіку, які відбудуться навесні цього року. Катерина Дегтярьова, Олександр Шалдибін, новини 51-го. Гравюри на дереві у старовинній техніці давнього Китаю виставили в історико-краєзнавчому музеї Кривого Рогу. Виставка під назвою «Незвичайні дереворити криворізького митця» представляє 30 робіт місцевого майстра Олександра Недоруби. Незвичайні дереворити. Таку назву обрав для своєї виставки криворізький майстер Олександр Недоруба. В експозиції представив цикл ксилографій видатних осіб, копії давніх гравюр, серії ілюстрацій за творами Булгакова та Гоголя і окремі сюжети, присвячені Олені Блаватській. Чому козаки? Тому що моє прізвище Недоруба і мій прапрапрадід, коли Катерина розігнала Січ, то мої предки потрапили до села Софіївка. От мені близькою стала Україна. Друга тема – Булгаков, бо по натурі я трохи містик. Мені ближчий образ Воланда, бо він трохи поєднується із Фаустом. За словами автора, така техніка гравіювання на дереві походить з давнього Китаю. Вперше з'явилась в 14 столітті. Це достатньо оригінальна техніка. Це зображення по дереву без зворотнього відбитку. Тут і знамениті вчителі, які формували фактично релігійне та містично-релігійне вчення. І та сама Олена Петрівна Блаватська, і той самий Михайло Афанасьович Булгаков, і Микола Васильович Гоголь, який показав містичну Україну у своїх творах. Один із відвідувачів, майстер гравіювання на склі Василь Пілка, який працює зараз у Європі, відзначив, що такий рівень виконання робіт є високим. Ця різці різні, матеріали різні. Різці різні, матеріали різні у нас. Але поспілкувавшись кілька хвилин з чоловіком, я зрозумів, що він набагато більше збагачений розумінням і темами своїх робіт. Здивований, шокований. Для мене це вищий пілотаж, порівняно з польотом, у якому перебуваю я. З тим польотом, де нахожусь я. З Олександром ми знайомі давно, із 71-75 року. Ці роботи я побачив вперше 2 роки тому і одразу сказав йому: «Сашко, ці витвори треба показувати». Він добре ловить гру світла і тіні, передає ці нюанси. Дуже тонке різьблення. Колекція Олександра Недоруби нараховує 60 робіт. Для експозиції він відібрав більше 30 найбільш оригінальних. Виставка дереворитів працюватиме до 20 лютого. Оксана Ващенко, Дана Олійникова, Микола Домашов. Новини 51-го.
На цьому випуск новин завершено. Бережіть себе. Побачимось в ефірі Суспільного мовника Дніпра.